третім уділом Богородиці називають Свято-Успенську Києво-Печерську лавру. Монастир заснований ченцями Антонієм та Феодосієм у 1051 році за Ярослава Мудрого. Обитель знаменита лабіринтами ближніх і дальніх печер та найбільшим у світі собором святих. Печаївська лавра – головний монастир Західної України. Тут на камені Пречиста Діва залишила відбиток своєї стопи. Про оборону Почаєва у Збариській війні 1675 року до сьогодні співають пісні. Тисячі людей приваблюють святині – чудотворна ікона Богородиці та мощі преподобних Іова та Амфілохія. Наймолодша лавра України – Святогірська, розташована на крейдяних скелях над Сіверським Дінцем на південному сході країни. Статус лаври отримала у 2004 році. 17 її ченців були прославлені в лику святих. Свято-Успенський печерний монастир в урочищі Маріам-Дере поблизу Бахчисарая був заснований візантійськими ченцями. Місцеві легенди пов'язані з чудотворною іконою Богородиці та змієм, який тероризував околицю. Обитель є найбільшою в Криму. Печерний монастир в Інкермані – один із найдавніших. Його найперші печери висічені в скелі святим Климентом, римським папою, якого імператор Траян заслав у інкерманські каменоломні. Зимненський монастир поблизу Володимира Волинського був заснований хрестителем Русі у 1001 році. Перше згадується у літописах Нестора. Головною святиною обителі є чудотворна ікона Богородиці, перед якою князь Володимир отримав зцілення від сліпоти. Своє тисячоліття вже відзначив Лядівський скельний монастир. Він стоїть на березі Дністра, на кордоні України з Молдовою. Монастир був заснований преподобним Антонієм Печерським, але перші християнські поселення тут виникли ще до нього. Глинська пустинь виникла на місці, де бджолярі знайшли чудотворну ікону Богородиці. В 19 столітті монастир прославився своїми старцями. 13 подвижників прославлені в лику святих. Сьогодні обитель живе по Афонському уставу. Новгород-Сіверський монастир почав розбудовуватись у часи Київської Русі і є пам'яткою національного значення. Звідси князь Ігор рушав у похід на половців. Тут переховувався вже Дмитрій I. Тут подвизались святителі Лазар Баранович та Дмитрій Ростовський. Гітлерівці в цих стінах влаштовували концтабір. Звання Герой України присвоєне єпископу Лонгіну, настоятелю Банчинського чоловічого монастиря. Обитель була заснована у 1994 році. При ній діє дитячий будинок на кілька сотень дітей. Серед них чимало інвалідів та ВІЛ-інфікованих. Своїх підопічних братія підтримує і в дорослому житті.